Чемпіонат світу завершився. Ліонель Мессі разом із Кубком вже прибув до аеропорту Буенос-Айресу та отримав заслужені поздоровлення. Емоції від турніру поступово щухають, а тому в нас з вами є можливість спокійно розглянути статистичні кейси та зрозуміти, за рахунок чого топові збірні намагалися привезти даний трофей до себе додому і чому це вдалося Аргентині. Мене звати Денис, це канал «Футбол на дивані». Отже, поїхали! Всі ми знаємо, що найголовніше у футболі – це голи. Без голів немає перемог. Перемагає та команда, котра забила більше, ніж суперник. А тому у першому кейсі пропоную розглянути саме кількість та якість ударів по воротам. І одразу на що хочу звернути вашу увагу. Найбільше по воротам суперника била збірна Німеччини. За 3 гри 69 ударів. При цьому лише кожен третій удар по воротам влучав у ціль. І лише кожен 11-12 удар залітав у сітку воріт. Про що це нам говорить? Звісно, про проблему відсутності центрального форварда у збірні Німеччини. Якщо ми згадаємо, то Тімо Вернер зламався у останньому турі Ліги Чемпіонів матчі проти Шахтаря. А як виявилося, крім нього, забувати у збірні Німеччини нікому. Кай Хавертс – це не центр-форвард. Як би не намагалися з нього зробити такого стовпа, і у Челсі, ну, навіть до того в Байері були спроби, але там він був молодим талантом, тому йому дозволялося набагато більше, ніж зараз. Але все ж таки Хавертс – це не центр-форвард. Томас Мюллер не забуває вже другий чемпіонат світу поспіль. А я нагадаю, на його рахунку 10 голів за перші два турніри. У 2010 році Томас Мюллер замінив травмованого Міхаеля Балака і став дійсно окрасою турніру, забивши 5 голів. У 2014-му він повторив своє досягнення, підкріпивши звання бомбардира ще і Кубком світу. Здавалося, що новий Мюллер – новий бомбардир нації. І саме він за наступні турніри поб'є рекорд Мірослава Клозе. Але вже два турніри Мюллер мовчить, йому за 30. І чи поїде він на наступний чемпіонат світу до Сполучених Штатів, Канади та Мексики – це питання. Так само, як і питання до тренерів збірної Німеччини, де за 2 роки, а навіть за 1,5, знайти центр-форварда, який буде давати 100% результат, щоб не зганьбитися на Євро. Другою збірною у цьому списку, досить невтішному, є збірна Бразилії. Бразильці також, як і збірна Німеччини, дуже часто били по воротам суперника. Там була така жога боніта, така краса футболу, що ми з вами навіть не помічали, як бразильці нехтували свої нагоди. Усі ці Неймари, Вінісіуси, Рішарлісони та інші Рафіньї пороли стільки моментів, що виявляється, на забитий м'яч їм потрібно стільки ж часу, скільки і збірні Німеччини, котра не мала центр-форварда. А ось у бразильців він якраз був. І Рішарлісон дуже добре себе проявив на цьому турнірі. Було багато питань про необхідність брати гравця Тоттенхема, тим паче при дуже гарній формі Бобі Фірміно. Але я вважаю, що він проявив себе як справжній боєць і той гравець, без якого ось ця безшабашна збірна Бразилії дійсно могла б не витримати. Але при цьому всі ми пам'ятаємо, як Рафіньо поров один момент за іншим, як його підтримував Неймар, а результат при цьому також невтішний. Далі йдуть дві збірні-близнюки, фіналісти цього турніру, збірні Франції та Аргентини. Більше 14 ударів за гру у ствір. Воріт аргентинці потрапляли на 1,5 рази частіше, але при цьому забили на 1 гол менше. Можна згадати нереалізований Ліонелем Мессі пенальті у ворота збірної Польщі, але порушення правил на Ліонелі не було, пенальті не мало статися, а тому, чого не було, те не будемо згадувати. Хто мене дійсно здивував, так це збірна Англії,
Команда Саутгейта грала спокійно і розсудливо. Так, на статистику повпливала кількість голів забита у матчі з Іраном. Але все ж таки менше 5 ударів на один гол – це топовий показник, найкращий на турнірі. Мені десь навіть шкода, що Харрі Кейн не реалізував той пенальті у матчі з Льюрісом. Не через те, що я вболював за Англію, ні. А саме тому, що ця збірна Англії заслуговувала хоча б право на боротьбу. Але Кейн своїми ногами закопав надії нації на підкорення ще одного турніру. І як видно з цього кейса, важлива не кількість ударів, а саме їх якість. А тому збірням Німеччини та Бразилії потрібно працювати над реалізацією, і вже в наступному турнірі, якщо вони підтягнуть цей параметр, вони будуть знову на коні. Другим кейсом у нашому розборі хочу розглянути саме гру у обороні. Найменше по своїм воротам дозволяла бити збірна Іспанії – 5,8 ударів за гру. Але це не дивно, коли ти майже 77% часу володієш м'ячем, супротивник просто не може бити по твоїм воротам. Як казав Пеп Гвардіола, поки ми тримаємо м'яч, нам не заб'ють. Ну і звісно, іспанці досить мало відборів за гру, створили всього лише 13 у середньому за один матч. Що також не дивно, це випливає з їх володіння м'ячем. А ось якщо розглянемо наступні збірні, серед півфіналістів турніру Аргентини, Марокко, Франції та Хорватії, в принципі, усі володіли м'ячем досить однакову кількість. Ну, звісно, окрім марокканців, які віддали м'яча суперникам. Як можна побачити з цієї графіки, аргентинці дуже добре грали у відборі. Це гра Де Пауля, Паредеса і трішки в меншому ступені Макалістера. Хто дійсно мене здивував, так це збірна Бразилії. І ще раз, ми говоримо про Бразилію, про атаку, про команду, яка має лише одного опорника – Каземіро. Пакета – це все ж таки більш класична вісімка. Збірна Бразилії грала 5 гравців на атаку, 5 на оборону. Володіння м'ячем у них також 55%, тобто вони давали грати супернику. Не можна сказати, що бразильці усіх своїх суперників зажимали у їхньому воротарському чи штрафному майданчику. А от збірна Франції у даному рейтингу займає лише 16 місце на турнірі. І ще раз, віце-чемпіони світу дозволяли бити по своїм воротам, як звичайнісінький середняк турніру. Тобто, якщо ми від команд Марокко та Хорватії могли очікувати гри другим номером, то французи дивують саме тим, що вони дозволяли суперникам робити біля свого штрафного майданчика та безпосередньо у ньому. Ну і не можу я тут не сказати про аномалію цього турніру, збірну Марокко, яка терпіла, кожний матч терпіла, виривалася у контратаки і за рахунок самовіддачі та фантастичної гри свого голкіпера Буну вийшла до півфіналу чемпіонату світу. Статистично їх не мало бути у півфіналі турніру. Але вони там є. Браво! Повертаючись до голів, ворота суперників, я би хотів розглянути такий кейс, як кількість забитих голів під час атакувальних комбінацій, контратак або стандартів та пенальті. Збірні Франції, Англії та Португалії 70% своїх голів забивали в атакувальному стилі. Тобто створюючи моменти біля чужого карного майданчика, щось придумуючи. А от хто дійсно вибивається з цього списку, так це збірна Аргентини, у якої менше половини голів після атакувальних комбінацій. Я розумію, що пенальті, які Аргентина заробила, а потім реалізував Мессі, були наслідком саме комбінаційних дій. Але Аргентина є і єдиною із представлених команд, котра забила 2 голи на контратаках. Це свідчить про те, що збірна Аргентини готувалася до кожного матчу як до фіналу. А ще це свідчить про те, що тренерські задумки перед матчем не спрацьовували. Ліонель Скалоні, судячи із кількості забитих голів своєї команди саме під час атакувальних дій, провалив турнір. Збірна Нідерландів, яка створила 9 із 10 своїх голів за рахунок мозку у центрі поля,
за рахунок своїх комбінацій, своїх якихось цікавих дій, єдиний гол зі стандарту забила саме у матчі проти Аргентини. Але згадайте той штрафний. Якби нідерландці пройшли у наступний раунд, цей штрафний точно увійшов би в усі хіт-паради. Адже там також не був банальний навіс чи удар зі штрафного. Ні, там був розіграш. Тобто це було стандартне положення, але це був розіграш, це була комбінація. Хитра. Не знаю, награна чи ні, але комбінація. Тобто можна казати, що збірна Нідерландів усі свої голи забувала від себе, а не від суперника. Ви знаєте, мені дуже шкода, що Луї ван Гал завершує тренерську кар'єру. Я бажаю сталевому тюльпану лише здоров'я і довгих років життя. Але як же мені шкода, що ми не побачимо уже цю ван Галівську збірну на майбутньому Євро. Я думаю, в неї були б дуже великі шанси виграти той турнір. А от повертаючись до Аргентини, ще раз наголошую, що більше половини своїх голів збірна забила не за рахунок якості своїх атак, а за рахунок дії своїх лідерів – Месі, Ді Марії, Альвареса і Де Пауля. Ще одним атакуючим показником для створення моментів у чужих воріт є кількість та якість передач. Збірна Іспанії на цьому турнірі встановлювала рекорди, потім сама їх била по кількості та точності коротких пасів. У середньому у них майже 900 передач за гру. Тобто за 90 хвилин гри 900 передач. 10 передач за хвилину. Один пас кожні 6 секунд гри. У мене лише одне питання. Задля чого? Луїс Енріке поставив неймовірно красиву комбінаційну гру команди. Але задля чого? Іспанці навіть настріляли свої голи, але у ворота Коста-Ріки. Надалі вони забиватимуть один Японії, один Німеччині. Тобто все, що могли, вони вистріляли у першому турі. І коли вже ці короткі паси не вдавалися, вони переходили на кроси. У середньому 17 за гру. Тут також можна зрозуміти, у центрі є Мората, на якого можна навішувати. Всі інші топові збірні йдуть з приблизно однаковими показниками. Аргентина, Бразилія, Німеччина та Англія в середньому віддають 550-580 передач за гру. З точністю 86-88%. Але знову зупинюсь на збірній Німеччини. 23 кроси. 23. На кого ви навішуєте? Флік, скажи мені, будь ласка, на кого ви навішуєте? Ваш єдиний центр-форвард – Фюлькрук. Виходив на заміну у всіх трьох матчах. Ви навішуєте на Хаверца? Так, я розумію, що його 190 см. 23 кроси за гру. Чи, можливо, я не помітив і десь на полі бігав Мірослав Клозе або Маріо Гомес? Я розумію, що Хаверц 193 см, але він занадто легкий для центрфорварда таранного типу. Та й не центрфорвард він зовсім. У Англії 17 кросів за гру. У Англії, яка має Харі Кейна, а якщо буде програвати у матчі, то ще й Гаррі Магуайр піде до чужого карного майданчику і також там буде грати роль стовпа. Розумієте, збірна Англії робить на 26% менше кросів, ніж збірна Німеччини. Наразі в мене залишається лише одне питання. Так хто ж все-таки ліга? Бий та біжи. Друже, якщо тобі сподобалося відео, став вподобайки і пиши в коментарях, чим тобі запам'ятався даний чемпіонат світу. А в мене на сьогодні все. Дякую. Кохаймося.